Куди іде шкільний бюджет? З 1 вересня батьки матимуть змогу стежити за обігом коштів у школі, де навчається їхня дитина. Інформацію про бюджетні та позабюджетні надходження і витрати висвітлюватимуть на шкільних дошках оголошень. Щомісячний звіт також буде публікуватися на сайті Департаменту освіти і науки Івано-Франківської міської ради. На 2014 рік в нас було тільки два заклади, три, котрі були на самостійному бухгалтерському обліку. Це була 5-та школа, середня школа номер 1 на Довгій і школа номер 2 на Дорошенка. Але ми почали ще цей процес давніше з тим, щоб школи переходили на самостійний бухгалтерський облік. Що це значить? Це означає, що кошти на рік отримує школа сама, і директор може ними розпоряджатися. Тобто він планує собі і той поточний ремонт, який в нього є, він планує собі витрати по енергоносіях. Тобто він має власного бухгалтера, свій власний рахунок, і навіть будь-які, наприклад, ремонтні роботи, які відбуваються, в кошти йдуть напряму, наприклад, до нього. Між тим, загальноосвітні навчальні заклади активно готуються до початку навчального року. У міському департаменті освіти і науки запевняють, школи практично готові до 1 вересня. На 21 об'єкті фактично завершені капітальні ремонти, і ще на 10 об'єктах такі роботи тривають. Більшість підрядників гарантують те, що роботи будуть закінчені до 1 вересня. Цього року шкільну науку здобуватимуть майже 26 тисяч учнів, а дошкільні навчальні заклади приймуть більше 9 тисяч діток. Ірина Головенко, Андрій Шустикевич. Новини на Вежі.